Зійти на Говерлу з подібною місією, яка була присвячена 65-річчю Національної спілки журналістів України та 33-м Олімпійським іграм в Парижі, потягом до Закарпаття, до проміжного пункту і кінцевого мандрівки залізницею з Дніпра, селища міського типу Ясіня, Рахівського району, за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та його очільника Михайла Кошляка, вирушила група представників засобів масової інформації регіону, яку очолив ініціатор і застрільник подібної ідеї, керівник спортивно-оздоровчого центру журналістів «Тригол» Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України Володимир Сорока. Якось непомітно, спочатку у відвертих вагонних розмовах в день, а потім за міцного сну вночі та яскравими враженнями від мальовничих краєвидів Карпат з вікна потягу вранці, проминули 19 годин дороги. 650 метрів над рівнем моря, 16 градусів за Цельсієм, температура навколишнього середовища і неймовірний гірський запах повітря. Ясіня – адміністративний центр одноіменної селищної громади Рахівського району Закарпатської області, кінцевий пункт нашої 19-годинної мандрівки із Дніпра і водночас база і стартовий майданчик нашого майбутнього сходження на Говерлу. Місцем нашого тимчасового помешкання стала туристична база «Едельвейс», адже зручне географічне розташування завдяки наближеністю до таких гірськолижних курортів, як Драгобрат та Буковель, дає можливість в Ясіні досить швидко розвиватися індустрії туризму та відпочинку, що безпосередньо сприяє розширенню інфраструктури селища, яке розкинулося біля підніжжя гірських масивів Чорногори і Сведовця над річкою Чорна Тиса у межах Ясінської Улоговини. На жаль, клята війна не обійшла стороною і це селище, кладовище якого усіяні могилами полеглих захисників на російсько-українській війні, пам'ять про яких закарбована на бігбордах зі світлинами з іменами тих, хто віддали життя за свободу і незалежність нашої держави. За всім цим і не тільки дбайливо доглядає місцева влада. Доброзичливо вона зустріла і дніпровську делегацію, за що та вшанувала гостинних господарів брендованими сувенірами, серед яких був і селищний голова Андрій Делятинчук. Сьогодні ми раді вітати наших гостей з Дніпра. Ми завжди будемо раді зустрічати вас в нашій громаді. Сьогодні ми, звісно, вболіваємо за нашу олімпійську збірну. Бажаємо їм найбільше перемог, найбільше медалей для України. І також на сьогодні є єдина наша мрія всіх українців. Це найскоріша перемога над нашим ворогом, над нашим проклятим ворогом. Ми щиро бажаємо, щоб ця перемога сталася якнайскоріше, наступив мир у нашій країні. І всі хлопці зі щитами в руках повернулись додому. Щиро будемо раді зустрічати вас в нашій ясінянській громаді. Щиро запрошую до зустрічі. Зрештою, їй передувало наше головне завдання мандрівки – сходження на Говерлу. Шлях до неї розпочинався від туристичної бази, де до дніпровської делегації доєдналися наші однодумці, серед яких народний депутат України, відомий у минулому спортивний журналіст Чернівців Георгій Мазурашу зі своєю родиною, дружиною Ольгою і невгамовним енерджайзером, дотепним сином Степаном та їхній земляк, учасник Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні з бігу на 10 тисяч метрів Микола Лабовський. Дружно, завантажившись у буханку, як тут називають двомостовий всюдихід УАЗ, ми вирушили до початку нашого підйому урочища, що в селі Лазещина. І вже за півгодини, спішившись з чотириколісного коня, сповнені наснаги і позитиву, маючи серця та легені і помірно треновані м'язи тіла, щоб полегшити дорогу, ми вдалися до допомоги спеціальних трекінгових палець зі спеціальними металевими наконечниками, які в змозі утримати мандрівника від зісковзування і зменшують навантаження на коліна, рівномірніше розподіляючи його по тілу. Отже, ми біля підніжжя говорили, здавалося, що всього лише 2064 метри висота, але нам належить подолати цілих 7 кілометрів. Говорять, що це складатиме 4 години, як буде насправді, подивимося. Тож, добру дорогу. Як і кожна невідома, тим паче не куди-небудь, а на найвищу вершину України, вона на початку була овіяна романтичним ореолом таємничості і загадковості, які, щоправда, не знаю як кого, а мене супроводжували не більше, аніж перші 2 години шляху. Після чого він повільно, але поступово втрачав свою поетичність та високопарність і зводився до буденності. Терпіти, дихати, потім сопіти, втім, стипивши зуби, долати пагорб за пагорбом, плекаючи надію, що ось за наступним таким буде рівне плато. І далі не потрібно дертися вгору.
Зрештою, то була гра уяви, ілюзія, яка вже згодом ледве не призводила до бажання все облишити і відкласти мрію на потім, на колись. Проте спливав час, і не один, око вже не милували мальовничі пейзажі зелених Карпат. Хотілося одного – якнайшвидше дістатися мети. Зрештою, її ми наближали, здається, зі швидкістю слимака. Ми знаходимося на висоті 1600 метрів. Позаду мене Говерла. До неї залишається всього лише 500 метрів. Але всі показують навігатори, що нам ще потрібно подолати 2 кілометри 600 метрів. Повірте, дуже важко. Вже не йдемо, а повземо. Але як би то не було, дійдемо чи доповземо, але наша мета Говерла. Крокуємо далі. Саме так перепад висоти до вершини Говерли склав 500 метрів, а де-факто чим чекувати чи плестися, кому як, довелося цілих 2 кілометри 600 метрів, з яких 850 – заключних безпосередньо по гребеню гори, по каміннях, що виявилося суцільним пеклом, і не одного разу з'являлося бажання зупинитися і на цьому закінчити підйом. Тім, через «не можу». Ми все-таки досягли бажаної мети і вмить на горі, де взялися сили від усвідомлення того, що ми це зробили. Нам це вдалося. Я ніколи не думав, що буде так важко. Понад 5 годин ми долали шлях до найвищої вершини України Говерли, 2060 метрів. І ось ми тут безліч багато людей, безліч національних прапорів, символіки. І це тішить те, що люди переймаються патріотизмом. Люди люблять нашу неньку Україну. Ви знаєте, особисто я декілька разів поривався зупинитися і не йти далі, але потім знаходив у собі сили, щоб підкорити чергову вершину свого життя. То й вам рекомендую, не цурайтеся, йдіть до своєї вершини, підкорюйте і ставайте переможцями. Натомість на самій Говерлі панувало щоденне для неї звичне буденне життя. Велика кількість груп з різних міст, які піднялися залюбки, фотографувалися, купували, не дивуйтеся, сувенірну атрибутику і навіть їжу та напої. Ми виключення серед них не склали. Зрештою, як обіцяли, провели на горі стислу офіційну частину з державними прапорами, а також стягами Національної спілки журналістів України, Національного олімпійського комітету України, громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та спортивно-оздоровчого журналістського центру «Тригол» Дніпропетровської обласної національної спілки журналістів України. Учасниками імпровізованого віче, окрім нас, стали підкорювачі з багатьох населених пунктів України і з Дніпра, зокрема. На завершення всі акапельно заспівали державний гімн, прославляючи у такий спосіб серед хмар рідну неньку Україну. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Дякую, що що вас запросили на цю акцію. Я з радістю згодився підтримати цю акцію на підтримку наших олімпійців, тому що я був колись 12 років тому був олімпійцем і розумію, не по розповідям, що це таке є. Це є велика така відповідальність, велика честь і там, ну, реально там ти відчуваєш на седьмому небі від щастя, від ейфорії, коли ти знаходишся серед такої кількості спортсменів високого класу. Велике спасибі організаторам. Акція дуже приємна, позитивна. Завжди приємно підтримувати те, що спрямовано уже на підтримку наших олімпійців, на підтримку наших захисників, військових, які боронять нашу державу. І ми шлемо звідси, з Говерли, з найвищої точки України, шлемо позитивні флюїди свої, підтримку нашу українським олімпійцям в Парижі. І сподіваємося, що вони відчують там, як в унісон б'ються серця мільйонів українців, які бажають реалізувати себе кращим з кращих спортсменів України, які представляють на головних іграх нашої планети, нашу неньку Україну. Ну і звісно, що Божої опіки нашим захисникам і швидшого повернення України до мирного життя. Я вдячний тим своїм побратимам, тим друзям, які допомогли нам здійснити цю акцію. Це насамперед голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гуцайт і голова Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайло Кашляк. Я думаю, це спільна наша праця, цей успіх. Ми підкрили вершину Говерли.
він буде повторено в інших форматах. Я ще раз вітаю вас, слава Україні, слава Збройним силам України. Чесно і м'яко кажучи, шлях донизу також не був усіяний трояндами, якщо не більше. Втім, зійшли, сповзли. А вже вдома, у своєму тимчасовому помешканні, керівник спортивно-оздоровчого центру журналістів «Тригол» Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України Володимир Сорока на згадку про допомогу в організації і сходженні почергово вшанував пам'ятними нагородами учасників підкорення Говерли, наших гостей Георгія Мазурашу, його непосидючого сина Степана, який складалося враження, знову готовий йти нагору, дружину Георгія і маму Степана, пані Ольгу та Миколу Лабовського. Велика шана і дяка усім причетним, особливо і окремо Збройним силам України. Перемоги нам і миру у державі, а далі обов'язково буде.